Нова гра для Кропивницького. На сьогодні у більярді розвиваються три різновиди гри у піраміду – вільна, комбінована та динамічна. Всі вони розпочали розвивати ще у минулому сторіччі, говорить президент обласної федерації спортивного більярду Олександр Сінякевич. Ці ігри, які були ще в минулому віці, вони трохи вже устаріли для технічних можливостей сучасних гравців. Тобто гра втрачає, ну, якби, зрительської симпатії, смисла. Не можна гру закінчувати в три професіональних перерви. Сучасний розвиток більярду вимагав нової гри, каже Олександр Сінякевич. Тому виникла ідея розробити гру, де б зникнув елемент випадково забитих шарів, і все залежало від майстерності гравця – сольну піраміду. Возникла ось така ідея створити совершенно нову гру, яка розкриє потенціал іменно професіонала, спортсмена, іменно потенціал ігрока як личності. В тактичному плані, технічному плані. Тобто вона якби розкриває. Перший в Україні турнір із сольної піраміди провели у Кропивницькому більярдному клубі «Фартовий». В нашому клубі проходять різні турніри. У нас проходили Кубки міста, серед ветеранів і сеньорів. От сьогодні проходить перший в Україні турнір по ігрі соло. «Фартовий» сьогодні – один із центрів розвитку різних видів більярду, каже керівник міської федерації Анастасія Сухоручко. Ми в клубі розвиваємо як можна більше направлений. Сьогодні це турнір по сольній піраміді від Олександра Істафовича Сінякевича. Також в нашому клубі з'явився ще один вид більярдного спорту – це снукер. Благодаря Кондратенко Максиму Юрійовичу, він є руководителем Федерації снукера в Кіровоградській області. Серед учасників першого турніру із сольної піраміди були такі зірки кропивницького та українського більярду, як чемпіон світу минулого року серед юніорів Андрій Тихий, та абсолютний переможець юнацьких чемпіонату і Кубка країни Нікіта Гоменюк. Вона достатньо тяжела для професіонала. Чим вона тяжелее, тим це завжди цікавіше. Тобто тут буде вести боротьба довше. Тобто, наприклад, якщо я беру шар з руки і я можу в звичайну комбіновану піраміду накатати 8 шарів з кия, то тут вже ця, скажімо так, серія буде достатньо тяжело виконана, тому що я повинен контролювати свій шар, свій прицельний шар, біток, так, щоб виводити і робити ті ж самі 8 з кия. Це дуже хороша гра, вона показує майстерство людини. Не кожен чоловік зможе грати. І бійці, допустимо, для них буде дуже складно. Тут треба проявити все майстерство і свояків по виходам, і чужих, показати свою кладку. Цьогоріч Андрій Тихий вже став чемпіоном країни з триборства та виграв Кубок України серед дорослих. Найважчою була перемога на Кубку України, говорить тренер чемпіона. В тяжелішій боротьбі, вперше в історії українського більярда, Андрій Тихий в свої 14 років виграв Кубок України серед дорослих. Тобто, понятно, це приємно, це для нас всіх, це понятно, що путь вибран наш правильний, тренувальний процес на должному рівні. Перемога на кубковому турнірі дозволить Андрію Тихому вперше виступити на дорослому чемпіонаті Європи. Це був відборочний на чемпіонат Європи, кожен хоче попасти туди, все-таки це турнір, який проводиться раз у 2-3 роки, і я дійсно хотів вибрати эту, скажем так, путевку. В принципе, у меня и до турнира была персональная лицензия, но я хотел доказать, что я достоин этого места на этом турнире. Да, там действительно было нелегко. Першим став чемпіон і на турнірі із сольної піраміди. У фіналі він з рахунком 3-1 за партіями переміг Максима Кондратенка. Третє місце розділили Нікіта Гоменюк та Владислав Денисов. І одразу ж після завершення турніру Нікіта та Владислав вдало виступили на юніорському чемпіонаті України, де Нікіта Гоменюк посів перше місце, а Владислав Денисов – третє. Таким чином, обидва вихованці Олександра Сінякевича здобули путівки на чемпіонат світу серед юніорів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.